І сьогодні Держдума Росії планує розглянути можливість визнання самопроголошених так званих ДНР та ЛНР. Проект звернення до Путіна про необхідність такого кроку внесли минулого тижня російські депутати-комуністи. Вони закликають до переговорів з ватажками цих формувань, щоб створити правову основу міждержавних відносин. Голова Думи В'ячеслав Володін намагається виправдати цю ідею необхідністю, так би мовити, захисту російських громадян та співвітчизників в ОРДЛО. Втім, уже відомо, що не всі російські політики згодні з такими намірами. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже відреагував, застеріг визнання Росії угруповань означатиме її повний вихід із мінських домовленостей.